типа, не знаю, що буде. Серйозні ігроки грають. Хто? Хто виграє? Ніхто. Як ніхто? 1-1. 1-1? Так. Серйозно, що я залюбав. Марк нормально рубає. Да? Угу. То ж ти вратар? Чи ти футболіст? Забив? Забив, Марк. Як Португалія. Дивись. Перший я забив з головою. Да? Да. Перший гол. Браво, браво. Андрій Ковалишин, життя Коваля. Підписуйся на його канал, лайкай, він в Італії. І тут же раз, Давид, що? Хто тобі поставив лайк, ну покажи. Хто там є? 50 тисяч підписчиків. 56. Баренго один. То італіанчик? Да. Да? Я ж він тебе одіває. Ясно.